Вихованець сумського футболу Олександр Лебеденко став гравцем футбольного клубу Полтава у поточному сезоні. 27-річний футболіст провів за лічівець 18 матчів у чемпіонаті першої ліги, яких забив два голи. До переходу Маріупольський клуб півзахисник сім років захищав кольори ПФК Суми. Напередодні Полтавчани підписали ще трьох екс-гравців сумської футбольної команди: Олександра Голікова, Сергія Приходька та Олександра Лучика. Нагадаю, чолю ФК Полтаву, екс-тренер ПФК Суми Юрій Ярошенко. Наразі полтавчани 11-ті у турнірній таблиці першої ліги, маючи в активі після 20 турів 26 очок. А 5 квітня полтавський клуб зіграє проти Донецького шахтаря в одній четвертій фіналу Кубка України.